одного чоловіка був кіт. Мяу. Та такий ледачий, що й мишей не хотів ловити. Мяу. Мяу. От хазяїн його взяв та й вивів у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Мяу. Коли це приходить до кота лисичка? Смугастий та хвостатий, як тигр. Щоправда, маленький та товстенький, та в лісі такого ще не бачили. Що ти таке? Я пан Коцький. Бур-мяу, бур-мяу, бур-мяу. А з того може щось і вийти. Пан і пані Коцькі. Звучить. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Не дворяте рене, що не дворяте рене, що тебе каті косаче. Ото привела його лисичка до своєї хати. Да так уже йому годить. Уловить десь курочку чи гусочку. То йому принесе, а той тільки їсть та й спить, і на вулицю не виходить. Наповнився ліс різними чутками. Куманько, ви чули? Наша хвостата приймака собі взяла. Та кому та руда язиката потрібна? От тобі їй хвоста вкоротити, щоб голову іншим не дурила. Он диви, суне. І не озивається. Доброго здоров'ячка, голубенько. Серденько наше, як живі, здорові. Щось тебе, сусіденько, давно не видно було. А лисичка щойно вийшла з хатки. Здобич шукати, пана Коцького годувати. Глянула своїми хитрющими оченятами, привіталася та й побігла. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. Борони тебе, Боже! Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розповів про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати. А зготуймо обід та запросимо його. Взялися міркувати, кому пощо йти. Вовк каже: я забезпечу обід м'ясом, щоб у борщ і до борщу. Дикий кабан каже: з мене буряки та картопля, та трохи і до картоплі буде. І ведмідь почухав потилицю. Мед і медовуха на столі стоятиме. Заєць крутився, крутився, і хоч йому зась до лісового начальства, та потрібно і собі щось сказати. Капуста то все одно найкраща закуска. От подобували всього, почали обід варити.
як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже: «Я не можу, бо якщо втікати прийдеться, я незграбний». І кабан: «Я теж неповороткий». Вовк заскиглив: «Я старий і трохи недобачаю, нехай заєць іде». Заєць. Так. Прибіг заєць до лисичиної нори, стоїть, труситься. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, то й питає його: «А чого то ти прийшов?» «Пані лисичку, я на хвилинку. Просили вовк, ведмідь та дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла і зі своїм паном Коцьким до нас на обід». «Я то з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибіг зайчик до звірів та й криком кричить: «Ховайтесь, ховайтесь! Казала лисичка, пан Коцький як прийде, той подушить нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риться в листі, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мао! Мао! Мао!» А ті думають: «От вражий син, ще йому мало. Це ж він і нас поїсть». І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухом лящить. А як наївся, то простягся на столі. А кабан лежав близько стола в листях, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостиком і повернув. Кіт думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву та до того, що й дерево не здержало. Так він додолу впав та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися. Та й кажуть: «От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв».